Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва 92 FM. Первомайськ 105.9 FM. За календарем 19 вересня. Триває вже 939-та доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Війна завдала довкіллю Миколаївської області збитків майже на 90 мільярдів гривень. Найбільших втрат зазнає заповідна територія Кінбурзької коси, яка станом на 19 вересня 2024 року перебуває під російською окупацією. Наслідки бойових дій на півострові науковці визначають і фіксують дистанційно через супутникові знімки. Оскільки екологи нині вперше стикаються з такими викликами, українське законодавство ще цілком не врегульоване щодо визначення збитків довкіллю. Про це 17 вересня під час прес-брифінгу розповіла головна спеціалістка управління екології та природних ресурсів Миколаївської обласної військової адміністрації Марина Романенко. Водночас в області створюються нові території природного заповідного фонду, оскільки маємо зберігати наявне розмаїття та створювати механізми захисту охорони, навіть в умовах повномасштабної війни. Станом на 17 вересня 2024 року в Миколаївській області створено 158 територій та об'єктів природно-заповідного фонду. Загальна їх площа становить 78,3 тисячі гектар. Або 3,18% від площі області. В Україні середній показник заповідності становить близько 7%. Наразі в області тривають роботи щодо розробки проєктів створення ще 4 нових природно-заповідних територій. У Баштанському районі області це ландшафтний заказник Лук'янівський у Привільненській громаді та ботанічний заказник Баратівка у Горохівській громаді. А в місті Миколаєві це парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва Миколаївська обсерваторія та ботанічна пам'ятка природи Каркас Миколи Лентовича. А чому саме ці об'єкти, яку роль вони відіграють у збереженні та відновленні довкілля, як на це реагують жителі громад та керівництво області, розповімо далі у програмі «Радіодень». До розмови на цю тему ми запросили Марину Романенко, головну спеціалістку екології та природних ресурсів Миколаївської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас, пані Марино. Для початку скажіть, чому саме ці об'єкти взяті до уваги і чи плануються інші? У нас на розгляді багато потенційних об'єктів, які варто заповідати. Це ті, які отримали на даний час попереднє погодження клопотань. Бо є певна процедура, і ми маємо її витримувати. Спочатку має бути клопотання про створення, там чи заказника, чи пам'ятки природи, чи того ж заповідника. Має бути схвалення клопотання, а потім етап попереднього погодження клопотань із власниками та користувачами земельних ділянок. Це ті 4 об'єкти, які ми отримали погодження клопотань від власників земельних ділянок. На розгляді є інші також клопотання, тому це не тільки 4, які можна створити, є набагато більше, але там триває ще погодження, переговори, консультації. І саме ці 4 на даний момент готові до вже укладання проєкту створення, який також має бути погоджений. От створення нових заповідних територій, найчастіше в нас в умовах Миколаївської області, воно довготривале, і ключовим етапом є саме погодження від землекористувачів. Бо є ті громади, де ситуацію розуміють, що варто зберегти ті фрагменти дикої природи, а є ті, які вважають, що краще, наприклад, використовувати її, освоювати, наприклад, сільськогосподарських цілей. І ми можемо спостерігати розорювання цих територій, незважаючи на те, що там є об'єкти Червоної книги, які мають зберігатися, і їх знищення та пошкодження забороняються законом. В даному випадку тут власниками земель виступають, якщо брати проєктований заказник Баратівка, то це Горохівська громада, яка погодилася з пропозицією створити на їх землях заказник. І, до речі, у них немає жодного заповідного об'єкту ще на цій території. Тут площа земельна ділянка не така велика, трошки більше 65 гектарів. Тому тут такому в офіційному висуванні, все узгоджено. Інший об'єкт, ландшафтний заказник Лук'янівський, постійним користувачем є ДП «Ліси України».
В даному випадку, чим ця територія, ну, як відзначилася на етапі погодження, тим, що вона була попередньо погоджена спільно із представниками, вірніше, обстежена спільно із представниками ДП «Ліси України», ініціаторів заповідання, це громадська організація «Українська природоохоронна група». Обстеження були в рамках визначення земельних ділянок земель Держлісфонду на предмет віднесення їх до степових або ті, які мають бути залісними. І коли виїхали на місцевість, дійсно було підтверджено, що це ділянка кам'янистого степу, де багато видів саме природнього походження. Це і там дрік київський, шоломниця весняна, і тюльпан південно-бузький – це види Червоної книги України. Тому створення, наприклад, заліснення або використання в інших лісогосподарських цілей, воно буде перешкоджати збереженню саме біорізноманіттю. Ну, якби досягнена така домовленість, що її краще заповідати. Також площа, ну, не дуже велика, бо, наприклад, ця територія знаходиться в межах долини річки Громоклія, там такі добре збережені саме ділянки річкової схилу, долини. Тому от зараз проєктований заказник – це, ну, трошки більше 27 гектарів. Є дійсно випадки, коли громади або затягують процес погодження, або не хочуть виносити це питання на розгляд сесії, або збирають як, ну, сходки громади, коли це бурхливо обговорюється. Є ті, які хочуть створювати або самі ініціюють, є ті, які категорично заперечують заповідання. Тому це такий процес кожного разу індивідуальний. Пані Ірино, пробачте, повернемося ще до тих двох, які заповідники, які планують створити в Миколаєві, тобто наша громада, там питань не виникає? Тут питання було погоджено із Миколаївською міською радою. Якщо брати проєктовану ботанічну пам'ятку природи каркас Миколи Леонтовича, це одиночне дерево на розі вулиці Спаська та Обсерваторна, яке, ну, на даний момент воно і так якби добре збережене, це територія міста. Статус просто закріпить важливість збереження цього вікового дерева. А от щодо Миколаївської обсерваторії, то ця земельна ділянка, знову ж, кожен об'єкт – це своя індивідуальна історія. Це територія, яка знаходиться в постійному користуванні Миколаївської обсерваторії. Тому безпосередній власник і користувач земель, вони не проти. У нас отримано погодження. А от, до речі, наскільки це довго може тривати до кінцевого результату? Документи на столі і зона залишається заповідною. Ну, як це може бути і зроблено за декілька місяців, а може розтягуватися на роки. Знову ж таки, це все індивідуально, бо площа, кількість власників землекористувачів, бо в даному випадку це по одному, ну, з одним суб'єктом треба погоджувати. А буває, якщо великі об'єкти, це може бути там дві громади або там декілька фермерів. Але в цілому, якщо ми маємо попереднє погодження клопотання, потім замовляється по договору розробка проекту створення. Також визначається календарний план цих робіт, і все залежить від того, чи є фінансування, щоб можна було замовити ці договори. В даному році кошти виділені на розробку цих проєктів, і договори мають бути якби завершені протягом календарного року. Тому от ці об'єкти очікуємо, що протягом календарного року завершено, а в подальшому питання винесене на сесію обласної ради вже саме для прийняття рішення про оголошення цих об'єктів заповідними. Дійсно, як сказала Марина Романенко, не завжди легко надавати статус природоохоронної зони тому чи іншому об'єкту. До прикладу, на Миколаївщині пропонують розширити заповідник Єланецький степ. Його територія розташована на площі 3010 гектарів. На запропонованих ділянках були знайдені рослини, що занесені до Червоної книги України. Проте Сокоїланецька громада відмовляється погодити це рішення. Директорка заповідника Галина Драбенюк
Кореспондентам Суспільного розповіла, що планують розширити Єланицький степ на 973 гектари задля збереження кількох ділянок із цінними видами рослин, а також від розорювання, адже на території України залишається всього 3% нерозореного степу. За словами директорки заповідника, недоторкані природні ділянки протидіють глобальним кліматичним змінам. Це діляночки, які прилягають до заповідника і є продовженням отих от степових балок, цінних із дуже великим відсотком біорізноманіття. Багато видів і червоної книги, багато видів регіонального списку, багато видів міжнародних охоронних списків. На таких ділянках степових природних отримується карбон. Коли ділянки розорюються, це все вивільняється в атмосферу. Також покращується на природними ділянками гідрологічний режим. В щільній цій дернині волога просочується і утримується дуже довго. Ділянки, які Галина Трабенюк просить приєднати до заповідника, належать до Новоодеської та Сукоїланицької громад. Новоодеська громада вже дала згоду на розширення заповідника на її території. Сукоїланицька громада поки не підтримала проєкт з розширення заповідної зони. Староста Антонівського старостинського округу Сукоїланицької громади Тетяна Ткаленко каже, що з керівництвом Єланицького степу мали багато конфліктів, тому на громадському слуханні прийняли рішення відмовити у розширенні. Пряма мова Тетяни Ткаленко далі. Таке рішення прийняла сільська рада – рекомендувати керівництву природного заповідника Єланицький степ з метою ефективного та конструктивного вирішення питання щодо виділення територій під розширення заповідника, взяти до уваги зауваження місцевих жителів щодо організації територій, забезпечення доступу до земельних ділянок приватної власності громадян, надати місцевим мешканцям обґрунтовані пропозиції щодо необхідності зміни цільового призначення земель та роз'яснення щодо режиму їх використання. Олександра Єфименко, начальниця управління екології Миколаївської обласної військової адміністрації, зазначила, що при розширенні заповідних зон землі вилучаються у їхніх власників та передаються у постійне користування заповідника. Але для розширення Єланицького степу експерти прийняли інше рішення. Цитую, групою науковців, природоохоронців, які займаються питанням розширення заповідника, вирішено погоджувати з усіма громадами, щоб налагодити довгострокову перспективу. А погодження здійснюється шляхом офіційного листування, проведення нарад, консультацій, дискусій. Воно може тривати швидко або роками, іноді із залученням юристів, сказала посадовиця. Віктор Скоробатов, експерт громадської організації «Українська природоохоронна група», розповів, що їх представники також були на обстеженні території, для яких наразі розробляються проєкти щодо створення 4 природно-заповідних територій. Вони й подавали клопотання щодо отримання статусу заказників та пам'яток природи. Також розуміють, що і питання розширення Єланицького степу матиме розбіжності, протиріччя, бо, так би мовити, земля для кожного окремо має свою ціну. Але ж є закони, яких потрібно дотримуватися, тим паче, якщо вони міжнародного рівня. Далі коментує Віктор Скоробогатов. Тому рішення, будь-яке рішення, яке стосується створення нових територій природно-заповідного фонду, воно завжди позитивне, оскільки сприяє збереженню біорізноманіття і природних ресурсів нашої області. Збереження таких територій, ви зазначили дійсно, що Миколаївщина, вона є степовою областю, тобто типовими природними ландшафтами області є, власне, степи. Їх, на жаль, залишилося дуже мало, оскільки в нашій області ґрунти представлені чорноземами, і це призвело до того, що більша частина області розорена, відсоток сільськогосподарських угідь на Миколаївщині сягає більше, ніж 80%. І тому, власне, природних територій степових ландшафтів залишилося за різними підрахунками до 3%. І, власне, тому це є одним із найзнищеніших біотопів не лише України, а й Європи, і тому, власне, їх треба охороняти. Ну, стосовно розширення заповідника, то, власне, тут інтерес не лише з
якби вектору того, що це бажання, наприклад, директора заповідника чи будь-кого іншого. Бо вся ця робота, от якщо брати до уваги процес з розширенням заповідника Іваницький степ, вона законодавчо визначена і є закон України, про який говорить про те, що нам необхідно збільшувати площу територій і об'єктів природного заповідного фонду. І також є міжнародні підписані Україною угоди і конвенції, які зобов'язують Україну дотримуватися вимог конвенції, зокрема в плані заповідання і створення нових територій і об'єктів. Цінність територій для розширення заповідника вона була визначена. В 23-му році проводилися дослідження науковців, які визнали ці території цінними для збереження. І також був у 2008 році указ президента України стосовно розширення існуючих територій національних природних парків і заповідників, де було визначено також про необхідність розширення території Іланицького степу. І, власне, під час створення заповідника планувалося створення навколо нього охоронної зони, але цього не відбулося. І тому, власне, питання стосовно збільшення площі заповідника, воно досі стоїть і досі є важливим і актуальним. Завжди в плані охорони природи завжди є протиріччя, і тому, власне, це не дуже легка справа намагатися щось зберегти, оскільки для кожного земля має, власне, якусь цінність, ну тому виникають такі розбіжності, протиріччя. Але є законодавство, на яке ми опираємося, проводячи діяльність стосовно розширення заповідника. Зокрема, є закон про Червону книгу України, який зобов'язує зберігати рідкісні види рослин і тварин. І також є міжнародні конвенції, які це зобов'язують, зокрема, Бернська конвенція, яка була ратифікована Україною, і на виконання її вимог в Україні створюється так звана смарагдова мережа, яка є аналогом Натура 2000, яка існує в Європі. Це такі природоохоронні території в Європі. Ну і, власне, екологія, вона теж визначена як пріоритетним напрямком навіть в такі важкі часи, ну, зважаючи на те, що агресор завдає дуже значної шкоди нашим природним територіям, зокрема і на Миколаївщині. Це, славно звісно, Кінбурська коса, яка дуже сильно постраждала і до сих пір страждає від впливу війни. Тому, власне, такі території необхідно зберігати, тому що, як ви кажете, що втратити насправді таке надбання можна дуже швидко, а відновити цілісність і стабільність природних екосистем дуже важко. Вони ж до того ж надають дуже багато послуг, які ми дуже часто недооцінюємо і не сприймаємо їх. Тобто це чисте повітря, це чиста вода, тобто ресурси природи, за які ми не платимо кошти, але в разі, якщо ці території порушити, знищити, вони перестають надавати нам такі екосистемні послуги, і в майбутньому прийдеться платити набагато більше коштів на те, щоб ці послуги отримати. Оскільки після війни ми ще довго будемо, так би мовити, пожинати плоди бойових дій, руйнування екосистеми, забруднення ґрунтів, зменшення біорізноманіття, зростання кількості шкідників у лісах, то вже варто зараз докласти максимум зусиль, щоб зберегти і примножити природне довкілля. І на цьому сьогодні ми завершуємо програму «Радіо День». Я ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося до наступного етеру. Ще почуємося.